Ви спускали коли-небудь гроші в онлайн-казино? Мені самі здається дивним це запитання під час війни, коли часом останні гроші донатиш на Збройні Сили. Але якраз на тлі війни це запитання постало і навіть докотилось до Офісу Президента. Людина має якісь ознаки залежності тільки тоді, коли вона вже стає залежною, коли вона вже влізла в борги, коли вона винна всім побратимам, коли вона телефонує додому і каже, що військова частина не платить заробітну плату, тому він нічого не присилає там додому рідним, не допомагає ніяк, а навпаки просить, щоб вони якось допомогли. Це військовослужбовець 59-ї бригади Павло Петриченко. Минулого тижня він зареєстрував петицію президенту про обмеження роботи онлайн-казино, в якій написав, що для багатьох військовослужбовців, які вже третій рік далеко від родини, в стресових умовах та без нормального відпочинку, азартні онлайн-ігри стали єдиним способом розслабитись. Це викликає залежність і є випадки, коли військовослужбовці витрачають на ігри всю свою зарплату, залазять в боргову яму, або навіть здають в ломбарди дрони та тепловізори. Вітаю, друзі, це канал «Є питання», я Альона Савіна. Про це сьогодні і поговоримо. Не стільки про військо, скільки про те, як держава загралась в онлайн-казино і перетворила азарт на багатомільярдний бізнес, де українці витрачають на ігри по 400 мільйонів гривень на день. В бідній країні, в якій не вистачає на зброю, левова частина цих грошей просто розчиняється, а частина прямує в Росію. Нагадую, перед тим натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, щоб нас з вами ставало більше. І не забудьте задонатити на підрозділ БПЛА Запорізького напрямку чи купити наш мерч на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від продажу, якого ми разом з ними теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання, як завжди, в описі під цим відео. Уявіть, минулого року, за офіційними даними НБУ, обіг грального бізнесу в Україні склав від 144 до 180 мільярдів гривень за один рік. Тобто українці щодня витрачали в онлайн-казино суму близько 400 мільйонів гривень. Для порівняння, за той самий період, 23-й рік, українці задонатили у три найбільші фонди «Юнайтед-24», «Повернись живим» та фонд «Притули» загальну суму у 18 мільярдів 750 тисяч гривень. Пояснюємо на яйцях. Це приблизно по 51 мільйон гривень на день. Тобто майже у 8 разів менше, ніж ставили на онлайн-ставки в казино. То в мене друзі, мої військовослужбовці, кажуть, що це величезна проблема. Звичайно, величезна. Бо вони грають військові. Військові є, які можуть, за ніч просто програти в оцих от онлайн. Ну, дайте назбирав на збори місячну зарплату. Минулого тижня було поставлено два нових рекорди. За якихось 4 години петиція, зареєстрована на сайті президента військовим Павлом Петриченко, набрала понад 26 тисяч підписів. Другим рекордом було те, що в той самий день вона була розглянута президентом Зеленським. Третім рекордом, на правах іронії, я б назвала петицію про скасування права Клозового. На неї президент не відповідає вже 112 днів. Але зараз про онлайн-казино. Не треба ці програмки, які роблять з людей залежних, називати казино. Тому що тут немає ніякого елементу випадку, гри чи ще чогось. По суті, ця програма розроблена для того, щоб витягнути з людини кошти і зробити її ігрозалежним. Тобто тут немає ніякого елементу випадку чи ще чогось. Простий алгоритм, який написаний для того, щоб викачувати гроші. Спочатку вони там дають цим військовослужбовцям виграти, вони отримують якусь ейфорію, задоволення. Ну, по суті, як наркотики. Потім вони підсідають уже і не можуть з цього злізти. Те, що вони прикриваються збройними силами якоюсь допомогою, це просто один із елементів їхньої легалізації в очах військових. Тому що, по-перше, вони законно легалізовані, військові думають, окей, якщо це законно дозволено, то і я, в принципі, тоді можу грати. А тут вони ще і армії допомагають, а тут вони ще і якісь дрони передають, ну, тобто,
Це не може бути погано. Рівень зловживань в гральному бізнесі давно називають шокуючим. Величезна його частина перебуває в сірій зоні, недоплачує мільярди податків і мала або, можливо, й досі має зв'язки з Росією. До окопів проблема докотилась, зокрема, і через те, що військові отримують великі виплати. Реклама онлайн-казино, яка тут в тилу лізе з кожної праски, оператори грального бізнесу агресивно таргетують і на тих, хто може перебувати на фронті. Станом на сьогодні в Україні офіційно працює з півтора десятка інтернет-казино, які були легалізовані в 2021 році, щоб вони, мовляв, наповнювали бюджет. Гральний бізнес за 2023 рік сплатив до держбюджету майже 10,5 мільярдів гривень податків. Це у понад 50 разів більше показника до воєнного 2021 року. Але майже четверта частина грального бізнесу досі знаходиться в тіні. Тобто, взагалі, це нелегальний ринок. За останніми оцінками, котрі, в принципі, є сталими вже десь там протягом року, обсяг цього ринку складає від 10 до 15 мільярдів гривень на місяць. Це, власне, обсяг ставок, які робляться. Це і онлайн-казино, і букмекери, слоти. Ну, це десь приблизно така сума. Вона може коливатися залежно, наприклад, від сезону, від, наприклад, під час великих спортивних подій там буде більше ставок, в інші місяці трошки тихіше, але це 10-15 мільярдів гривень. З них близько половини приблизно це, власне, білий сегмент, тобто ліцензовані оператори грального бізнесу. Решта – це тінь. При цьому ціла низка компаній зі сфери грального бізнесу навіть під час війни співпрацювала з росіянами, ухиляючись від сплати податків в Україні. Минулого року проти них були введені санкції РНБО, і їх діяльність опинилась під забороною. В петиції до президента військовий Павло Петриченко закликав Зеленського ввести до Ради невідкладний законопроект, який на час воєнного стану заборонить азартні ігри та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців. Заборонить рекламу азартних ігор з використанням символіки Збройних сил України. Заборонить військовим підрозділам приймати благодійну допомогу від учасників грального ринку та заборонить публічні згадки про те, що онлайн-казино цю благодійну допомогу військовослужбовцям передають. Заборонить ломбардам приймати дрони та тепловізори, а інтернет-провайдерів та мобільних операторів зобов'яжуть блокувати вебсайти нелегальних казино. Військовий Павло Петриченко фактично першим публічно заявив про проблему лудоманії, тобто залежність від азартних ігор в армії. За його словами, були випадки, коли за одну ніч військові витрачали на ігри місячну зарплату, а коли гроші закінчувались, здавали в найближчий ломбард дрони або тепловізори підрозділу. Тому вважає доцільним заборонити ломбардам приймати товари подвійного призначення. Це вже наслідок того, що в ломбард отримує ці речі, але це теж треба обмежити, щоб не було таких варіантів, не було таких варіантів для здобуття коштів для подовження гри. Ну і плюс з етичної точки зору дуже неправильно, що ломбарди приймають ці речі зараз під час військового стану. При цьому в українському законодавстві і зараз закладені можливості для регулювання ринку онлайн-ігор, його впливу на суспільство та обмеження, які мали б тримати контрольованою проблему лудоманії, тобто ігрової залежності. Деякі регулятори, як НБУ, наприклад, виконують свої функції, контролюючи фінансові потоки на цьому ринку. Але є й такі, як, наприклад, створена в момент легалізації цього ринку спеціальна комісія з регулювання азартних ігор та лотерей або КРАІЛ, тільки роблять вигляд, що вони щось роблять для контролю за цим ринком. Наприклад, існують законодавчі обмеження на рекламу онлайн-ігор, але ніхто не карає онлайн-казино за порушення цих законів і винахідливі способи ці закони обійти. Звичайна українська історія, коли всі закони є, але нічого не працює. Тому що так, очевидно, комусь вигідно. Більшості реклами не говориться ні про який ризик, не говориться ні про яку залежність, просто показують скріни, як там хтось десь щось виграв. Військовослужбовець не має часу під час війни розбиратися, він шукає якийсь легкий спосіб зняти стрес, і от він його швидко знаходить в телефоні.
При цьому в парламенті давно лежать законопроекти, якими нардепи ніби й хотіли вирішити проблему лудоманії, але ніхто не виносив їх на голосування, поки не з'явилась ця петиція. Тому до кого волає цими днями цілий голова фінкомітету Гетьманцев, коли вимагає вирішити проблему протидії лудоманії, не ясно. Мабуть, теж до президента. Вчора в вечірньому зверненні Зеленський сказав, що провів нараду з силовиками та РНБО по питанню онлайн-казино. Готуємо відповідні кроки. В фінкомітеті парламенту зранку повідомили, що завтра комітет проголосує за ліквідацію безпорадної комісії з регулювання азартних ігор і посилення покарання за незаконну рекламу онлайн-ігор. Всі погоджуються, що закрити повністю ринок онлайн-ігор – не вихід. Тут інший підхід. Це достатньо вже професійні і достатньо прогресивні мошенники. І тут треба запроваджувати, ну, в лоб законом ви це не закриєте, але от те, що робить Нацбанк, от вони роблять правильно. Вони закривають шлюзи, і це єдине, що може спрацювати. Ми не зможемо закрити ці казино, вони міжнародні, ну, тобто вони знаходяться в Україні. Вони, ну, там, багато з них реально власники – це громадяни Російської Федерації. Навряд чи у них є совість або честь, щось подібне. Але ми можемо закрити можливість нашим громадянам з своєї картки пересилати туди гроші. Обмеження щодо незаконної реклами онлайн-ігор в законі вже і так є. Просто їх ніхто не боїться порушувати. Саме Країл, яку зараз, очевидно, ліквідують, а її функції передадуть, ймовірно, Мінцифрі, і мала б регулювати зовнішню рекламу букмекерських контор та казино, яка в Україні заборонена. Але, наприклад, в Києві чомусь в метро вона заполонила і екрани в вагонах, і станції метрополітену. Грай яскраво! Будь чемпіоном! Ми з вами не раз бачили таку рекламу в вагонах метро або на екранах торгівельних центрів. Але як її можуть показувати, якщо вона заборонена? А ось так. Компанії знайшли лазівку. Рекламують себе як спонсорів спорту, радіопрограм або ютуб-каналів. Хоча за законодавством спонсорство теж є видом непрямої реклами. Але чомусь це помічають всі навколо, окрім Країл. Погортала я українські медіа і скажу вам, що не бачать нічого поганого ні в прихованій рекламі, ні в спробах відбілити репутацію онлайн-казино за допомогою армії, ні самі медіа, ні гральний бізнес. Я вважаю, що це жалюгідні маніпуляції, тому що обсяги, принаймні того, про що публічно пишеться, обсяги пожертв і підтримки Збройних сил, вони є неспівставними з обсягами ухилення від сплати податків. Податків, котрі зараз фактично повністю все, що збирає держава у вигляді власних надходжень, воно йде на Збройні сили. Тому ухиляння від сплати податків власне гральним бізнесом – це фактично крадіжка у ЗСУ, і можна оцінити ці обсяги мільярдами гривень кожного року. Донати від казино – це те ж саме, що в тебе, знаєш, ти йдеш по вулиці, тебе вкрали гаманець, ти кричиш «Ей», чувак кричить, тікає, каже «Ні-ні, це на ЗСУ, все добре, ти чого?» Ну це так, ну типу, допомога це супер, але давайте будемо чесними, типу, ну, мені здається, що якщо ви хочете, це як свою, типу, світлу сторону показати, ну ви маєте донатити в X3-4. Бо ваші бюджети, я та знаю, мені та пишуть з пропозиціями на інтеграції, скільки там бюджети. Заборонена і зовнішня реклама казино та букмекерів, але букмекерські контори та казино рекламуються на бордах. Демонстративно імітуючи бурхливу діяльність після хвилі обурення в суспільстві та початку розмов в парламенті про неефективну роботу Країл, 28 березня в комісії заявили, що у них на розгляді перебуває понад 50 справ про можливе порушення закону про рекламу, в тому числі спонсорство. Стосовно них готують штрафні санкції, які можуть становити до 2 мільйонів гривень. Прикладів покарання компанії за 3 роки майже немає. А навіть якби вони й були, то для компанії з мільярдними оборотами штраф у 2 мільйони гривень за рекламу, яка принесе нових клієнтів, це просто лише дуже дорога реклама. Найбільш ефективний спосіб – це підходити, власне, до самих рекламодавців
І, на мій погляд, тут має бути прив'язка, власне, до ліцензії. Тобто всі оператори азартних ігор, вони отримують ліцензії на ведення своєї діяльності, причому ці ліцензії є доволі дорогими, вони коштують в окремих випадках більше мільйона, кількох мільйонів гривень, їх треба поновлювати щороку. І в чому суть ліцензії? Що ти маєш виконувати певні ліцензійні умови. І, на мій погляд, важливо, щоб серед ліцензійних умов було доброчесне ведення реклами, просування свого бізнесу, що в тому числі передбачає відмову від таких практик масової реклами, як зараз. Проблема у нас буде, знову ж таки, в онлайн-сфері. Ви йдете, бачите плакат, скрізь за все, ви одразу не достанете телефон і не зареєструєтесь. Ви просто будете, коли згадувати, згадаєте цей бренд, а не інший. Головна проблема наша буде в онлайні, тому що онлайн реклама веде до лідогенерації. Тобто ви побачили рекламу, ви нажали, ви вже можете починати грати. Наразі в Україні немає чіткої статистики щодо реальної кількості громадян, які мають реальну ігрову залежність. Цифри спеціально створеного реєстру лудоманів не відображають повної картини людей, що грають в онлайн-казино, не вміючи зупинитись. За інформацією Open Data Bot, в 2021-2023 роках офіційно було зареєстровано лише 739 залежних від азартних ігор людей. У всьому розвиненому світі регулятор цього ринку – одна з його основних функцій – це досліджувати ситуацію, власне, з гральною залежністю, досліджувати ринок азартних ігор для того, щоб розуміти, як далі цей ринок регулювати, як зменшувати шкоду для суспільства. Проблема в тому, що в нас в Україні таких досліджень немає, мені принаймні про них нічого не відомо. Було дослідження, яке випускав Країл, але воно було у співпраці, власне, з одним з операторів азартних ігор, тому я б на ці дані взагалі не зважав, тому що тут зрозумілий конфлікт інтересів. Ось це, так би мовити, дослідження, яке на правах реклами опублікували у себе на сайті «Плюси» минулого року. В ньому навіть, здавалось би, Державна національна служба здоров'я України, яка мала б якраз допомагати регулювати ринок, заявляє, що попри високу популярність азартних розваг, ігрова залежність в Україні не носить масового характеру. За перше півріччя 2023 року її, мовляв, діагностували лише у 27 осіб. Дослідження проводилось за підтримки, як тут написано, головного мецената букмекерської компанії «Favbet». А ось інший бік історії про лудоманів, з якими нібито немає ніяких проблем. 4 березня Харківська обласна прокуратура затримала за шахрайство чоловіка, який догрався до того, що під виглядом волонтерства публікував у соцмережах оголошення про збір грошей, начебто на потреби Збройних сил України. А потім зібраний 150 тисяч гривень спустив в онлайн-казино. Лише через 3 дні, 7 березня, вже Київська міська прокуратура повідомила про підозру у шахрайстві жінці з Кривого Рогу. Вона витратила в онлайн-казино 1 200 000 гривень, які теж збирала нібито на автомобілі та лікування для військових. Поки Україна йде власним шляхом по граблях, створює непотрібні комісії, які потім ліквідують, і лише мріє про мільярди гривень бюджетних надходжень, варто було б подивитись на світовий досвід легалізації гемблінгу і не вигадувати велосипед. Хорошим прикладом для України може стати та ж сама Велика Британія, яка поступово легалізувала гральний бізнес з онлайн-моніторингом та хорошою саморегуляцією самих учасників ринку. Вони мають, власне, регулярні огляди і аналіз цього ринку, на основі якого законодавці приймають зміни до законодавства, обмеження, от те, що я говорив, наприклад, по ставкам на гравця, по тому, щоб зобов'язати гральний бізнес, наприклад, після того, як гравець програв 1000 фунтів протягом там дня або місяця, далі не давати йому доступу до гри, якщо до того моменту, як вони отримають звіт від кредитного агентства, що у нього все гаразд з кредитною історією. Гральний бізнес в Україні був заборонений законодавчо з 2009 по 2020 рік. Але оператори лотерей продовжували працювати поза законом, а нові політики думали, як наповнити бюджет
тож у липні 20-го Рада підтримала законопроект про регулювання грального бізнесу і легалізувала цей ринок. Але цей небезпечний бізнес після того так і не почали контролювати. Мабуть, через те, що комусь була вигідна і зручна його неконтрольованість. Тому через 3 роки вирішення проблеми азартних ігор офісом простих рішень та приголомшливих результатів знову потребує вирішення. Бажано не простого і не приголомшливого, а хоча б просто ефективного. Перше, це жорстке обмеження просування для ліцензованих учасників ринку. По-друге, я думаю, що будуть ефективними заходи, котрі на стороні банківської системи, на стороні платіжної системи, і тут Національний банк України повинен допомогти, наскільки розумію, він теж залучений до цієї роботи, з тим, щоб обмежувати, власне. По-перше, можливість ставок персоніфіковано, там, можливо, по сумі для утримувачів грошового забезпечення. По-друге, те, що важливо, це переслідувати максимально ефективно тіньовий бізнес. Так? Тобто, якщо ми ускладнюємо життя легальному гральному бізнесу, нам потрібно, щоб гравці не пішли в тіньовий бізнес. Все життя гра, а люди в ній актори. Але тримайте себе в руках, скажу я вам наостанок. На сьогодні у мене все. Підпишіться на «Є питання» тут і у WhatsApp. Поставте вподобайку цьому відео. І головне, не забудьте, що в описі під цим відео реквізити підрозділу БПЛА, якому ми допомагаємо. Бережіть себе, побачимось!